Президентські вибори 2019. Найсвіжіша інформація з Центр виборчкому. Мертві душі, невидиме чорнило та пологи на виборчій дільниці. Курйози, скандали і порушення. Спаситель світу вкрали чи загубили? В Еміратах зникла найдорожча картина Леонардо да Вінчі. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Починаємо зі свіжої інформації з ЦВК. Оновлені дані щодо підрахунків голосів. Скільки на цю хвилину опрацьовано протоколів? Про все це дізнаємось від Катерини Стровкової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Катю, доброго ранку. Що можеш розказати на цю хвилину? Вітаю, Олександре. Робота у ЦВК кипить. Тут щохвилини оновлюють інформацію поточно щодо голосування. Найактуальніші цифри наразі на табло позаду мене. Давайте подивимось ближче. Отже, на цю хвилину опрацьовано вже 70% протоколів, а це майже 13 мільйонів голосів за. Як бачимо, за рейтингом ситуація радикально не змінилася. Лідер Володимир Зеленський, він набрав 30,5% майже. На другому місці наразі Петро Порошенко із результатом понад 16%. Третя Юлія Тимошенко, вона набрала трохи більше за 13%. На четвертій позиції Юрій Бойко із результатом майже 12%. І п'ятий Анатолій Гриценко, його підтримали трохи більше 7% виборців. На ранковому брифінгу також повідомили, що від дільничних виборчих комісій вже надійшло понад 60% протоколів. І закордонні дільниці також відпрацювали чітко і спокійно. Маємо цифри звідти, давайте послухаємо. Загальна кількість виборців, яка була включена до списків виборців, склала 434 930 осіб. З цієї кількості виборчі бюлетені отримали 54 931 особа, що складає 12,62% від загальної кількості. Також на брифінгу наголосили, що усі скарги про порушення на виборах, які надійшли до ЦВК, будуть розглядатися тільки у штатному режимі. Більшість з них не стосується жодних серйозних порушень, і вони будуть розглядатися в загальні строки. Таких скарг, на які потрібно було реагувати негайно, не було. Загалом члени комісії поки що задоволені і ходом голосування, і процесом підрахунку голосів. Наступний брифінг запланували на 16-ту годину. На ньому буде присутній і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Тож більше інформації про порушення на виборах ви зможете дізнатися вже у вечірньому випуску від моїх колег. Олександре? Дякую, Катю. Катерина Сривкова про останні новини з Центральної виборчої комісії. І нагадаю про остаточні дані від ЦВК щодо загальної активності виборців в Україні. Згідно з ними, проголосували напередодні 63,52% громадян. Тобто на дільниці не прийшли майже 11 мільйонів виборців. Щодо активності по областях, то найвищою вона була у Львівській, Волинській, а також у Києві. Там свій громадянський обов'язок виконали понад 68% українців. Найнижчою активність виявилася на Закарпатті. До дільниць прийшли близько 47% жителів регіону. Щодо Східної України, тут за кількістю учасників виборчого процесу на першому місці Донецька область – майже 60%. Українцям вдалося приїхати на голосування з окупованих територій попри тиск бойовиків. У день виборів працювали усі 5 контрольних пунктів пропуску на лінії розмежування. Хоча окупаційна влада ширила інформацію про те, що КП будуть зачинені. Уже станом на 15-ту годину на підконтрольну Україні територію пройшли понад 5 тисяч осіб. З анексованого Криму голосувати до Херсонської області приїхали 370 людей. Підрахунок голосів та опрацювання протоколів триває. Окружні виборчі комісії усю ніч приймали папери від дільничих комісій. Зі сварками, з поверненнями на доопрацювання та навіть перерахунком бюлетенів. Яка зараз ситуація на місцях, дивіться у нашому матеріалі. Ці аплодисменти звучать на честь розблокування сервера ЦВК. Через технічні збої в його роботі у 194-му окружкомі на 10-ту ранку ледве встигли опрацювати половину протоколів із дільниць. Членам дільничих виборчих комісій цю ніч довелося провести у приміщенні окружної. Люди спали на стільцях та навіть в мішках із протоколами. Однак ближче до 11-ї години дня процес усе-таки зрушив.
Ми планували, що до кінця цього дня, десь години до 19-ї, ми опрацюємо інформацію. Ми планували, так. Черги у 195-му окружкомі. Протоколи тут приймають в авральному режимі. На ранок опрацювали більшу частину. Вже більше доби члени комісії на ногах. Люди кажуть, довго так не протримаються. Семи ранку минулого дня, і сьогодні вже скільки в нас? І до половини 10-го. І ще там посидимо трошки. Напружена обстановка і в Ужгородській окружній комісії номер 68. Члени дільниць уже встигли пересваритися з представниками ОВК. Кажуть, ті рахують дуже повільно та неорганізовано. Талон показали. Давайте ви або заспокоїтесь, або ми поговоримо. Ви заважаєте ходу. Порушують чергу, є талончики, видали. Ми чемно сидимо, чекаємо. Але я тут без черги. В окружній виборчій комісії пояснюють, система не витримує навантаження. Сподіваються опрацювати всі протоколи вже по обіді. Вона працює на декілька, на хвилину-дві може зупинитись, не приймає результати, потім знову працює. Це із-за того, що сервери дуже перегружені. Із 144 дільниць, які є в нашому окрузі, ми вже прийняли 76, які зараз знаходяться в опрацюванні. Гарячою ніч виявилась і для 83-ї ОВК в Івано-Франківську. Перші протоколи із результатами виборів сюди почали надходити о 10-й вечора. Зі спецдільниць, розповідають представники окружкому. Найбільший наплив був із 2-ї ночі до 4-ї ранку. Втомлені і знесилені члени ДВК, розташовані в одній зі шкіл Івано-Франківська, нарешті покидають засідання окружної комісії. Протоколи, кажуть, намагалися здати від 2-ї ночі, та прийняли їх тільки тепер, з 2-го разу. Були помилки при заповненні. Порахували без проблем, все було начебто легко, але просто були деякі помилки в протоколі. От нас це воно затримало. Неуважність при заповненні пунктів. Деяка цифра мала бути. Для поточнення повертали кожну 15-ту дільницю, деякі по кілька разів. Одні довелося повністю перераховувати бюлетені. У протоколі не збігалися цифри. В зв'язку з великою кількістю членів дільничої комісії, з великою кількістю кандидатів, склад дільничої комісії був зібраний з доволі таких різноманітних і не завжди досвідчених членів дільничої комісії. Члени окружних виборчих комісій запевняють, суттєвих порушень не зареєстрували. Сергій Ружицький, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер». Про випадки порушення виборчого законодавства під час голосування заявив Юрій Бойко, лідер опозиційної платформи «За життя». Політик уже відрядив до проблемних дільниць юристів, щоб вивчити ситуацію. Водночас Юрій Бойко подякував виборцям за підтримку і активну позицію. Я дуже благодарен людям. І я думаю, що така тенденція буде на второму турі. Більше людей прийшли на вибори, ніж на вибори президента 2014 року. Це значить, що люди осознають свою відповідальність, вони хочуть участвувати в рішенні судьби країни. Люди проявляють активність, люди не відсиджуються вдома, а це залог того, що суспільство буде розвиватися і в нас в країні все буде добре. О 6-й ранку завершилося голосування за кордоном. Останньою зачинили дільницю у Сан-Франциско. У ЦВК порахували майже 100% бюлетенів у межах закордонного виборчого округу. Найбільшу підтримку там здобув Петро Порошенко. Свої голоси за нього віддали майже 39% наших земляків. Шоумен Володимир Зеленський отримав майже 26% голосів. Анатолій Гриценко – 10,5%. Загалом за кордоном працювала 101 виборча дільниця. А у сусідній Білорусі українці на президентських виборах підтримали шоумена Володимира Зеленського. Йому віддали 281 голос. Трохи менше 206 нинішньому президентові Петру Порошенкові. 58 голосів Юрієві Бойко. Загалом по усій Білорусі бюлетені отримали 749 громадян України. Працювали дві виборчі дільниці у Мінську та у Бресті. За словами спостерігачів, вибори минули прозоро, жодних скарг про порушення до комісії не надходило. 8 непунктуальних дільниць, мертві душі у списках, прихована агітація, чорнило, яке згодом зникає, та народження немовляти під час волевиявлення. Як голосував Київ, Любов Кукла розповість. Голосували за будущого президента нашого. В 11 тут було практично не пропихнуться. Голосували, порушували і навіть народжували. 8 дільниць почали роботу із запізненням. Втім, це порушення не надто суттєве. І зрештою у столиці працювали всі дільниці.
Людей очень много, идут очень активно. В основном утром мы вынуждены были просить людей подождать на улице. Было уже не продохнуть. Були навіть ті, хто встиг і проголосувати, і народити. Це сталося на дільниці, яка розташована у пологовому будинку. І саме цей випадок став чи не головним курйозом цих виборів. Она родила девочку не на участке, она родила, конечно, в родильном зале, как положено мамочкам. Но в течение часа ее, в общем-то, привезли к нам на каталке, главврач этой поликлиники. И очень корректно мы ее приняли, и она очень довольна тем, что ей пришлось уже в новом статусе голосовать за будущего президента нашої країни. Щоправда, не обійшлося і без скандалів. На одній з дільниць була спроба внести в список мертві душі. Ще на кількох громадських активістів вгладіли незаконну агітацію. А ось відео, яке люди виклали у соцмережу. Виборча дільниця номер 417. Там люди посварилися нібито через видачу ручок з чорнилом, які зникають. Працівниці комісії заявили, що ця ручка не їхня, її хтось підклав. Хоча загалом ситуація була доволі спокійною. А ще ці вибори стали таким собі селфі-флешмобом. Принаймні, всі соцмережі заповнені фотографіями виборців із дільниць. Не робили селфі? Ну, дочка, да, я ні. Ви робили селфі? Так, я робила селфі. Любов Кукла та Вячеслав Фролов, телеканал «Інтер». А які порушення фіксували напередодні у регіонах? Про це у наступному матеріалі. У Миколаєві жінка винесла виборчий документ з дільниці, мовляв, зранку здійснила всю необхідну процедуру голосування, отримала бюлетень, заховала його у пакети, вийшла з дільниці. Де документ був протягом кількох годин, невідомо. Зрештою, на місце викликали поліцію, бюлетень вилучили. На Буковині зафіксували випадки фото та відеозйомки бюлетенів. Саме цікаво, що це був сам офіційний спостерігач, який там голосував. Але виявили, що він не голосував за іншого кандидата, від якого він представлений. Теж цікавий факт. Тобто і таке навіть буває. Харкові фіксували скарги на помилки у списках, випадки незаконної агітації, зайвих прописаних. Є факти псування бюлетенів. Найбільше майже 30 разів виборці намагалися сфотографувати свої документи для голосування. А що це? Фотографувати вашого результату свого? Не треба заставляти правонарушення. Він також фотографував. А ось які порушення зафіксували громадські активісти. В деяких ДВК були не опломбовані скриньки для бюлетенів, тобто також вони були опломбовані з запізненням, про це були складені акти про порушення, скарги нашими волонтерами. На 168-му окрузі зафіксовано мінімум одна дільниця, де окрім норм було прийнято понад 500 бюлетенів. На Львівщині громадські організації зафіксували незвичні курйозні порушення. На одній з дільниць члени ДВК почали заповнювати протоколи, ставили печатки та свої підписи. Кажуть, хотіли зекономити час після закриття дільниць. На Кіровоградщині до поліції надійшло 4 десятки звернень на можливі порушення виборчого законодавства, найбільше через фотографування громадян з бюлетенями та відсутність виборців у списку. А от громадські спостерігачі звернули увагу на людей, що проводять екзит-поли у Кропивницькому. Сітки. В ряді округів, скажімо так, людей там так чи інакше стимулюють певний період перед виборами, а потім контролюють, як вони проголосують. На мою думку, такі от псевдоекзит-поли, це може бути також перевірка тих от людей, да, яких там по сітці. Дніпропетровщина побила рекорди з'явки виборців близько 60%. Однак в обласному осередку Комітету виборців України заявляють про можливу масштабну фальсифікацію результатів виборів. Можливі якісь загрози під час транспортування виборчої документації. Ну і потім всі будемо чекати, як буде відбуватися процедура прийняття на окружних виборчих комісіях. Голосували за президента і у гірських районах, якими видалися вибори на Високогір'ї та які труднощі спіткали тамтешніх жителів, знають наші кореспонденти. Невеличке гірське село Бабин на Косівщині розкинулось на межі двох гірських хребтів. Його територія настільки горбиста, що не зайшлося рівного місця навіть для шкільного стадіону. Немає в селі і звичного поділу на вулиці. У нас вулиць немає, нумерації будинків немає, тому що воно тут хаотично все розкидано, ну не по порядку. Але щоб виокремити от такі певні групи населення, то іменували кутками. За поділом на кутки згадали і списки виборців, кажуть члени ДВК. Хоча це більше формальність, адже в селі всі один одного знають. Йдемо до церкви, потім на вибори. А хто йде зранку? Йде скоршити, йде проголосує, потім йде до церкви. Щоб спуститися в центр, люди пішки долають кілька кілометрів. Аж з того горба. То звідси не видно.
Якщо подивитися, видно на горі оту білу хату під пластиком, а ми туди в бік. З цього місця відкривається вся панорама села. Та це ще не окраїна. Живуть люди вище. Остання хата за ось тією горою. Після церкви селяни всі гуртом на виборчу дільницю. За кого голосувати, визначились давно. Горяни впевнені, з новим президентом в країні обов'язково настануть позитивні зміни. Тут треба багато думати, за кого голосувати його. А я собі так вирішив, що думаю, що так було. Чим рік, тим має бути краще. Сподіваюся, що буде дуже файно. Краще буде. До тих, хто не зміг сам прийти на дільницю, зі скринькою піднімаються члени ДВК. Наша дорога пролягає уверх, на саме кінець горба. Там є троє виборців. А потім від них ми підемо аж всіма горбами туди, аж до кінця села, аж до Малого Рожина. 15 виборців і кілька десятків кілометрів чоловіки обходять за кілька годин. Багато змушена ходити і голова ДВК. В селі проблема зі зв'язком. Щоб звітувати про хід виборів в область, жінці доводиться щоразу підніматись на гору. Я ходила давати звіти у ОВК «Снятин». Тому що у нас у сільській раді зв'язку немає, і подзвонити, щоб мені треба піднятися на гору. І так треба бігати цілий день, поки не закриється у нас дільниця. Вибори в Бабині пройшли без порушень. Продемонстрували горяни і високу явку. Половина села проголосувала ще до обіду. Жанна Тучек, знову «Автоназ», телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На сході країни відносне затишшя. Упродовж минулої доби ворог один раз обстріляв українські позиції. З великокаліберних кулеметів стрілецької зброї противник бив поблизу Лебединського. Наші військові відповідали зустрічним вогнем. Втрат серед українських захисників немає. Один підліток загинув, інший зазнав поранень унаслідок вибуху гранати у Запоріжжі. Діти 13 і 14 років знайшли боєприпас просто на вулиці поблизу міської багатоповерхівки. Один із хлопчиків кинув гранату на землю, після чого та вибухнула. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини події. Напередодні у столиці вилучили півтонни героїну. Вартість партії на чорному ринку – понад 50 мільйонів доларів. А така кількість є рекордною за весь період незалежності. Наркотики виявили оперативники на одному з київських складів. Поруч із екзотичними фруктами міжнародна злочинна група зберігала 500 кілограмів героїну. Під час спецоперації правоохоронці затримали трьох учасників наркогруповання. Ця група займалася протиправною діяльністю на протязі дуже тривалого часу. По всьому світу вони мають свої злочинні зв'язки. До складу цієї групи входили як громадяни Туреччини, так і громадяни Румунії, Македонії, Молдови. Затримана міжнародна злочинна організація здійснювала постачання наркотичного засобу героїн з країн Центральної Азії до Євросоюзу через територію нашої держави. В авіакатастрофі розбилася одна з найбагатіших жінок Росії. Співвласниця російської авіакомпанії Сі-7 Наталя Фільова. Бізнес-джет Epic LT, на борту якого перебувала 55-річна Фільова, розбився, заходячи на посадку у районі німецького Франкфурта на Майні. Подробиці інциденту поки що невідомі. Загибель бізнесвумен підтвердила прес-служба авіакомпанії. Крім неї, на облавку було ще двоє людей, зокрема і батько жінки. Ніхто не вижив. У Туреччині підбивають підсумки муніципальних виборів. Напередодні там обирали мерів та інших місцевих посадовців у 81 провінції по усій країні. У столиці Анкарі наразі лідирує представник опозиції Мансур Яваш. Натомість на виборах міського голови Стамбула після підрахунку 80% голосів найбільшу підтримку здобуває кандидат від керівної партії справедливості та розвитку, колишній прем'єр-міністр країни Біналі Йылдырым. Ці вибори називають тестом для президента Туреччини Реджепа Ердогана, адже від 2002 року, коли очолювальна ним партія прийшла до влади, вона здобувала перемогу на усіх місцевих виборах у країні.
70 демонстрантів заарештували напередодні у Брюсселі. Учасники кліматичного протесту пошкодили будівлю Єврокомісії. Молодики у масках жбурляли у неї каміння та били шибки. Інцидент стався, коли мітингувальники проходили європейським кварталом бельгійської столиці. Близько 8 тисяч людей зібралися, щоб спонукати політиків протидіяти кліматичним змінам. Як науковець, я вивчаю кліматичні зміни і прийшла сюди, щоб закликати наших політиків діяти більш рішуче заради майбутнього наших дітей. Із філії Лувру в Об'єднаних Арабських Еміратах зникла найдорожча картина світу. Йдеться про полотно Леонардо да Вінчі «Спаситель світу». У 2017-му воно пішло з молотка майже за півмільярда доларів. За даними низки джерел, його купив саудівський принц. Показати картину загалу обіцяло у вересні в Еміратах. Однак із незрозумілих причин виставку відклали на невизначений термін. І ось тепер з'ясувалося, що працівники музею в Абу-Дабі просто не мають інформацію про місце перебування полотна. Де воно, не змогли відповісти і в празькому Луврі. Білі ходаки із «Гри престолів», крижані монстри та готична англійська королева. Німецькі майстри макіяжу показали, як за допомоги пензлів і сучасних матеріалів перетворити звичайних людей на персонажів фантастичного кіно. Чий образ визнали найкращим, знає Ольга Жудецька. Кілограми гриму, силіконових накладок та полімерних гелів у Дюссельдорфі визначили найкращих студентів шкіл сучасного мейкапу. У учасників було лише півтори години, щоб створити креативний фантастичний образ. Художники надихнулися темою льодовикового періоду. Робота захопила і візажистів, і моделей. Супер! Це нагода зазирнути за лаштунки кіно, побачити, як гримують акторів. У звичайному театрі таких речей уже переважно не роблять. Це дивовижно, вони творять магію. Сміливість цих хлопців і дівчини просто захоплює. Та вимогливе журі оцінювало не лише креативність і естетичність витвору. Ми маємо переконатися, чи надійно закріплені деталі, чи видно накладки, чи гармонійне підфарбовування, та чи можна з ними безпечно виходити на сцену і працювати впродовж 3, а то й 12 годин знімань. За усіма критеріями прихильність журі здобув образ замордованої королеви Єлизавети, авторства берлінки Яніни Кройцер. Дівчині дістається головний приз – 1000 євро. Їх переможниця планує витратити на матеріали для своїх наступних робіт. Ольга Жудецька, новини, телеканал «Інтер». Ейфелевій вежі 130 років. За цей час залізна леді, як її називають парижани, стала візитівкою французької столиці. 324-метрову вежу, споруджену за проєктом Густава Ейфеля, відкрили 1889 року до Всесвітньої виставки. Звели її за 2 роки, 2 місяці і 5 днів. Рекордний для тогочасних технологій час. Щороку найвідоміший символ Парижа відвідують 7 мільйонів туристів. Вона унікальна, хоча б тому, що зроблена із заліза. І це символ Парижа, який можна побачити чи не з кожного куточка міста. Це символ, він презентує Францію. Улюблена пам'ятка. Це видно із кількості туристів довкола. Це місце, яке дає вам змогу відкрити увесь Париж. Китай успішно вивів на орбіту супутник ретранслювання даних «Тяньлянь-2/01». Про це повідомляє агентство Синьхуа. Запуск відбувся напередодні о 18:51 за Києвом із космодрому Сичан у південно-західній провінції Сичуань. Він ретранслюватиме дані вимірювання для керованих космічних апаратів, супутників, ракет-носіїв тощо. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Приємного настрою і до зустрічі завтра о півдні.